Турнір із оборонної стрільби організовує спортивний центр особистої безпеки «Шосте відчуття». Пневматичний пістолет, який використовують учасники, максимально наближений до бойового. Зокрема, за такими критеріями, як вага, натиск на спусковий гачок та прицільні пристосовування. Ціль турніру у тому, щоб учасники освоїли зброєву грамотність. Ми обучаємо, скажімо так, уже людей, ті, які хочуть в майбутньому приобрести собі, допустимо, оружие для самооборони, самозащити. Ми обучаємо людей правильному обращенню з оружием, безпечному обращенню з оружием. Тобто, головне, щоб чоловік розумів, що це оружие може принести як угрозу, так і защиту. Окрім корисних навичок самозахисту, цей турнір несе в собі також і змагальний дух. Учасників не бентежило те, що змагання відбувались у неділю та ще й вранці. Сюди вони прийшли за адреналіном та за вдосконаленням характеру. Я участвую в соревнованиях не перший раз. Сподвигло чисто мужское желание проверить свои силы, посмотреть, на что я способен, посмотреть на других участников, что они могут. Если я буду лучше, это хорошо, если я буду хуже, мне всегда есть к чему стремиться, улучшать свои навыки. Здесь очень важна дисциплина и внутренний огонь. Цікаво, що прагнення, згадані Дмитром, притаманні не лише чоловікам. Можливо, десь ще й панують стереотипи, мовляв, стрільба – це справа не зовсім жіноча. Але точно не в рамках традиційних запорізьких змагань. Хтось отримує кайф від їзди на велосипеді, хтось отримує кайф від комп'ютерних ігор. Я отримую удовольствие від цього. Від попадання, від скорості, допустимо, да, від меткості, від часу, яке потрачено на прохождення якогось определеного упражнення, від росту, є к чому стремитися. Втім, Оксана зазначила, стрільбою захоплюється, якщо вона не спрямована на живих істот. Обираючи між полюванням чи тиром, дівчина схильна до другого варіанту. До речі, саме вона стала переможницею турніру серед жінок. Серед чоловіків – чемпіон Дмитро Якшин, а найвлучнішим юніором виявився Олександр Одеров. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет».